Глава дев'ята Настала зима. Павлусь дивувався дуже, що не було тут снігу, як в Україні, що дерева все ще зеленіли, хоча деколи і холоднувато було, та він сердешне збився з рахунку часу і не міг зміркувати, коли буде Різдво. Минулого року такі веселі свята були. Він ходив із хлопцями колядувати, ковзався на санках, а тепер і не знає, коли свято. Те саме думала і Ганна. їй теж весело було тоді, коли несли до хати дідуха, як покійний дідусь благословив усіх, які дали кутю до стелі та рахували роєм. Павлусь непокоївся, чи посланці Девлет гірея застануть у Мустафу живим. Ганна розповіла йому про свої пригоди. А старий нетерпеливився теж. Уже більше місяця минуло, як посланці поїхали, та слух про них пропав. Він знав, що посланцям нічого боятися, що козаки вшанують звичаї міжнародні і не торкнуться їх. Та він боявся харцизяк або татар нагайців. Ті, певно, не вшанують нікого. А пронюхавши в них гроші, поріжуть усіх, пограбують так, що ніхто і не дізнається, де ділися. Девлет гірей. Розставив гінців від самого перекопу. Його коли посланці повертатимуться, щоб зараз звістили. Нарешті, одного дня, працювали в гонець із доброю звісткою. Що Мустафа їде живий і здоровий? Девлед Герей звелів сідлати коні і виїхав із силим почутом на зустріч. Коли про це довідався Павлусь, не втерпів і полетів до жіночого відділу, викликали Ганну. Ганусенько, Мустафа вертається, будемо вільні. Більше не говорив нічого. Наказав осідлати йому коня і побіг навздогін за почетом, але вернувся з дороги. Уже сонце стояло високо, а Павлу ще не спав. Він прокинувся від гамору, що зчинився на подвір'ї. Пішов до вікна подивитися. Це, де Гірей повернувся із сином. Павлусь пізнав мустафу зараз. Він сидів бадьоро на гарнім коні і усміхався до батька, котрий аж сіяв із радості. Бач, який тепер бадьорий, подумав Павлусь, а на арканів непорадного то скривився, наче б кислицю вкусив. А що, смакував козацький аркан? Еге ж бо, мене йому треба було, а так то звав би мене християнським псом. Як і інші, уся та погань татарська. Чого вони нас зачіпають, мордують? Хіба ж ми їм заважаємо? Ні, ні, ми ще стрінемося. Павлусь погрозив до вікна кулаком. У ті хвилі його прикликали до Девлет Герея, по дорозі зустрів і її теж туди вели. Стали обоє перед ханом, що тримав сина за руку, наче боявся, щоб його знову не забрали. Ви сказали правду, тепер я хочу здержати своє слово і нагородити вас. Чого бажаєте, коли хочете, оставайте з нами, прийміть нашу віру, я вас за своїх дітей прийму. Спасибі тобі, могутні, пане, нічого не бажаємо, лише воли. Пусти нас, хіба ж вам зле в мене? Нам тут добре та за Україною нам сумно, хочемо своїх бачити, хай буде по-вашому. Ідьте додому, та не тепер, аж весною, кого зимовий степ обійме, тому не жити більше, оставайтеся ще моїми гостями. Та звели, пане, написати нам грамоти, щоб нас по дорозі татари не чіпали, А вже ж дістанете грамоти і охорону, поки до своїх не доїдете. Тепер, коли ти вільний, Подай мені руку, мій друже, сказав Мустафа, простягаючи руку до Павлуся. Мені вже розказували, який ти бравий козак. Та одно скажи мені, яким чином бачила твоя сестра, як мене полонили, коли вона була в обозі. Ось я це й хотів сказати, говорить Павлусь, тепер признаюся, що я збрехав, то я все бачив і навмисне сказав на сестру, щоб ти її наказав шукати, без цього не бачити б мені її більше. Хитрун же з тебе, не боже, хитрун, каже Мірза, усміхаючись, Ну, я тобі це вибачу, подай мені свою руку. У ті хвилі Павлусь згадав щось. Він почервонів весь мов буряк, йому соромно стало, що забув, що мав сказати. Узяв це за великий гріх, Вельможний девлет герею. Коли ти мене так обласкав, то я про одне тебе прошу не відкажи мені цього. Хоч би ти сьогодні просив половину мого майна і цього не відмовлю. Ні, майна я не хочу. Але ж ось про що прошу у Селеймана Ефенді живе невільник, Остап швидкий Українець, земляк мені. Звели його викопати і подаруй мені. Хіба ж він тобі родичем доводиться? Ні, а лише земляк. Та він мені був рідним батьком, коли я в неволю попав. Він завивав мені рани, коли мене зрізали нагаями. Я поклявся віддячити йому, хочу йому волю випросити. Добре в тебе серце, хлопче, сказав Девлет Гірей. Остап, швидкий невільник повернеться з тобою в Україну. Девлет Герей велів написати грамоту і послав їнця канджабак. У Павлуся потекли сльози з очей.